Збираєтесь у космос? Легко. Вдягнули скафандр, стрибнули в ракету, запустили двигун і ви в космосі. Космонавти ретельно готуються до польоту, починаючи зі старту. А скільки там побувало людей? Немало. Понад 500 відважних землян. І подивіться, неподалік кружляє Міжнародна космічна станція – МКС. Ви ж не сподівалися, що підніметесь на орбіту, зробите пару селфі і швиденько повернетесь? Це найбільша космічна споруда розміром із футбольне поле. І лягти до ліжка не вийде, бо його тут просто немає. Замість нього – спальний мішок. Їжі на борту багато – з вітамінами та мікроелементами. Зазвичай їжа зневоднена, щоб не псувалася. І ще дещо ми забули – тренажерний зал. Та життя космонавтів – це перш за все робота. Вони проводять різні дослідження. От і настав час повертатися. Це швидко. Година – і ви на Землі.